На Донеччині сили оборони під щільним вогнем авіації та артилерії продовжують стримувати наступ окупантів біля Авдіївки та під Мар'їнкою. Про це йдеться у вечірньому зведенні Генштабу Збройних сил України. Загалом протягом доби ворог завдав 3 ракетних та 49 авіаційних ударів. Здійснив 36 обстрілів із реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Відбулося близько 25 бойових зіткнень. Детальніше про справи військові та воєнні будемо говорити із військовим експертом Олексієм Гетьманом. Слава Україні! Героям слава! Вітаю вас у нашому ефірі. Ну що ж, де зараз активна фаза українського контрнаступу? Попри це, росіяни, от ми щойно чули інформацію, на окремих ділянках не лише обороняються, а й пробують наступати, наприклад, напрямок Куп'янську та Лиману. Який можливий подальший розвиток подій? На цьому напрямку, Куп'янсько-Лиманська напрямку, вони зосередили дуже велику кількість живої сили та техніки, а точніше, десь 100-120, ну, ні, там було 100 тисяч, додалось 20 тисяч ще з Білорусі, де вони проходили навчання російські війська, тобто десь 120 тисяч, 2 тисячі одиниць важкої техніки, з них біля 1000 одиниць, приблизно 1000 одиниць танків, десь більше 500 одиниць ствольної артилерії і десь більше 300 одиниць реактивних систем залпового вогня, розлічних «Ураган», «Смерч», «Град», «Санцепьок», «Буратино», все, що вони там могли натягнути. Ну, це не рахуючи певні міномати 182-го, 120-го, «Посільок» навіть. Тобто все, що в них є, плюс до того авіація, яка робить нальоти штурмові дії. Ну, от тими силами вони намагаються відтіснити на щонайменше до річки Скіл для того, щоб далі намагатися розвинути свій наступ. Ну, куди? Ну, в бік Ізюма, в бік Слав'янська. Куди вони там, що вони там планують? Чи вдасться їм зробити це чи ні? Ну, судячи з того, як відбуваються події і ті сили, які вони задіяли, можливо, певне просування на деяких ділянках цього фронту, але далі, як кажуть вже не наші офіційні представники, а просто люди, які там знаходяться, я не думаю, що це є військова таємниця і допомога ворогу. Вони кажуть, що якщо навіть їм вдасться просунутися до цієї річки, до якої намагаються вийти, то далі вони точно не прийдуть. За неофіційною інформацією, Сили оборони України наближаються до повного прориву першої лінії оборони військ Російської Федерації на півдні. Інформація офіційно не підтверджується Генеральним штабом, ні його речниками, тому що потрібен певний час якраз для оприлюднення даних. Що відомо вам, що можете розповісти? Ну, давайте так, не повідомляється, чому в нас деяка інформація йде запізнена. Це не тому, що є якісь таємниці, тут не треба шукати конспірологію, чи якийсь там заговор, чи зраду. Пане Олексій, ми це повністю розуміємо, так. Ні, я ж вам не закидую, я просто, деякі люди, я просто чув. Угу. Ось, бачите, знову вони щось від нас приховують. Це саме для тих людей, яких є отакі от чомусь таке в голові, де вони таке знайшли, невідомо, але таке інколи зустрічається. Я на вас маю на увазі. От саме цим людям я хочу сказати, що за ту інформацію, яку ми офіційно передаємо, засоби масової інформації, пробачте за тавтологію, вона має бути чітко вивірена і вона має чітко відповідати дійсно тим реаліям, які відбуваються на лінії фронту. Чому? Тому що за нами дивляться наші партнери по НАТО, ну, по Європейському Союзу, весь цивілізований світ, і ми не можемо припуститись якоїсь неправди чи навіть якихось помилок. Тому ця інформація, яка ми подаємо, ну, наше офіційне джерело, ну, Генеральний штаб, зводки Генерального штабу подає щоденно, ну, і там через певний термін, вони перевіряються десятки разів. І коли всі впевнені в тому, що відбувається це саме так, як мають повідомлені, то тоді дається повідомлення. Це перша причина, чому не завжди швидко повідомляється, бо треба перевірити. І друге, інколи давати офіційну інформацію про те, що відбувається на лінії фронту, не варто, тому що там у ворога не все дуже з комунікаціями, не все в порядку. Вони інколи самі не розуміють, де їх побили, де що. Тобто вони, в них там, я не кажу, що там казано, що твориться, але в них система зв'язка, комунікація гірша, ніж в нас. Там дуже розрізнені підрозділи, і вони можуть самі не знати,
дещо від... А тут ми раз їм підказали, що от ми прорвалися там-то і там-то, ще й координати дали, які позиції ми зайняли. Це ми можемо полегшити їм логістику. Тому давайте спокійно відноситися до того, що не одразу все повідомляється, але врешті-решт все, все буде повідомлено. І, все, і саме головне, отут дуже важливий момент. Ми не, ще раз, я просто ще раз повторюся, але ми не маємо права давати неправдиву інформацію, тому якщо щось сказано нашими офіційними представниками, воно чітко відповідає дійсності. Там не може бути помилок і не може бути чогось неправдивого, тому що за нами дивиться весь по великому рахунку світ, аналізує в тому числі не тільки наші бойові дії, а те, як ми інформуємо, ну, як ми, наскільки правдиво ми подаємо інформацію. Тому ми зі своєї сторони, як телеканал, також закликаємо глядачів довіряти лише офіційним засобам своєї інформації, офіційним джерелам і перевіряти інформацію, не поширювати неправди. А от до чого спокійно головне, ставитися? Це не пропаганда, це з боку нашої, це не пропаганда, це правда, тому що вона потім підтверджується, ще одразу підтверджується іншими, там, американським службам дослідження війни, розвідки, британські, американські. Тобто довіряти нашим, не тому що це ми хочемо якось там щось сказати, що як росіяни роблять. Це, якщо ми сказали, це правда, це наша перевага, конкретна перевага. А от до чого спокійно ставитися не можу ні я, ні, впевнена, ви, ніхто з українців, це до оцього постійного ракетного терору росіян по мирних, зокрема, населених пунктах, по мирних житлових будинках, знову приліт у Запоріжжі, буквально щойно повідомляли, що там є одна жертва. Доки цей ракетний терор може тривати, це, напевне, питання, на яке хочуть всі почути відповідь. І от є відомо, що в Росії, попри санкції, вона якось налагодила конвеєр виробництва тих своїх ракет. Чи це так? І про які ракети мова? Не так. Це, по-перше, не так. Ніякого конвейера вона не налагодила. Єдине, що їй вдалося зробити, це збільшити виробництво ракет. Ну, орієнтовно вони могли виробляти 40-50 ракет, різних ракет, починаючи там К-101, Х-555, Х-35, кінжали, калібри, Іскандери, Іскандери. Тобто всі ракети вони могли виробляти 40-50 на місяць, плюс-мінус. Ну, це теж залежить, дивлячись, в який місяць. Зараз вони це збільшили до 70-80 ракет і все. Тобто, але от стільки вони можуть виробляти на місяць. Вони до цього це виробляли, але раніше були більш потужні атаки, були вони по всій Україні, тому що вони використовували той резерв, який вони накопичували роками. Роками накопичували ці ракети, і, звісно, зараз ці обстріли, ну, не можна сказати, на 2-3 обстріли залишилось ні ракет. Ні, там ракет залишилось доволі багато. Ну, якщо можна там порахувати, скільки залишилось, скільки вони виробляють, навіть якщо вони не будуть чіпляти ті, що залишилось на складах, простіше кажучи, тільки те, що виробляють, це означає, що вони можуть робити щонайменше зі свіже вироблених ракет два потужних обстріла по 40-50 ракет, ну, по 30-40 ракет, як вони роблять. І на місяць, і атакувати вони можуть, що в одних змінилось в тактиці, атакувати вони можуть вони атакують 1-2 об'єкти, вибирають 1-2 цілі на території України і по ним атакують. Це може бути місто, це може бути якийсь, ну, склад чи, ну, те, що військовий об'єкт, інфраструктурний, енергетичний об'єкт, все, ну, те, що вони там вирішили, це ми вже сказати точно не можемо, що вони там придумають. Більше, не більше, в них можливості, к щастю, немає. Але виробництво працює, і вірити в те, що вони могли його суттєво поширити, подивіться, вони роблять, вже півроку роблять завод, щоб він виробляв шахеди. Причому, що їм комплектуючі поставили, ну, їхні партнери, іранці, що їм поставили технологічну лінію, де все прописано, як це мається робити. І це технологічно нескладний вироб. Ну, це мопед, двіжок від мопеда, планер і все. Тобто там нічого давно йде, головка самонаведення, ну, це в порівнянні з ракетами, це ніщо. І тим не менше, вони тільки змогли побудувати його на 80%, і десь ще місяці-два їм треба, щоб налагодити хоч якесь виробництво, яке, ну, відносно масове виробництво. А от коли тобто налагодять вони це масове виробництво, ми здатні тримати удар від цих шахедів? Так, ми здатні, тільки це буде знов-таки додаткове навантаження на нашу оборону, але шахеди ми збиваємо доволі вправно. Я до чого, це тут не про шахеди, не зовсім про шахеди річ. Це для того, щоб побудувати новий завод не дуже технологічно важких літальних апаратів, їм знадобилося, причому, що в них навіть станки їм привозили з Ірану, в них все було готово, майже рік потрібно. Для того, щоб ті лінії, які випускають ракети в них,
Ну, можна робити, працювати в три зміни. Можна працювати без вихідних повністю, ну, 24/7, 7/3. Але для того, щоб випускати значно більше ракет, треба, ну, технологічна лінія заводу, який працює, вона не може швидше. Ну, нема 26 годин на добу, 24 – все, більше немає. І за 24 можна виробити, ну, умовно кажучи, півтори ракети в день. Все, більше не виходить. Тому вірити в те, що вони можуть побудувати для того, щоб збільшити в 2, в 3, в 5 разів випуск ракет, теоретично це можливо, але для цього треба побудувати новий завод. А такий завод – це не шахеди. Його треба будувати 2-3 роки. Вони цього ще не робили. Якщо прямо зараз розпочали, то збільшити суттєво кількість ракет вони зможуть десь в 26-му чи 27-му році, не раніше. Тому ну, ми теж не будемо відпочивати до того часу, і ми теж будемо нарощувати свої сили однозначно. І ось про наші сили моє наступне запитання, про морські дрони українських військових, які кошмарять росіян. Що вам відомо про цю зброю? Як вдалося дістатись до кораблів Російської Федерації? Це дуже просто. Вони не кошмарять. Це просто зброя, яку намагалися побудувати ще під часів навіть Першої світової війни, під час Другої світової війни. Це робили різні країни. Не дуже виходило, вони чомусь на цьому не зосереджувались, але от ми, по великому рахунку, перша країна, яка побудувала дійсно те, що можна назвати вже цілим флотом. Тобто це флот морських дронів, які можуть завдавати шкоду, не просто шкоду, вони можуть, давайте так, вони можуть потопити увесь Чорноморський флот. Все залежить від того, наскільки в нас потужно, ну, наскільки, яку кількість цих дронів ми можемо виробляти, наскільки це поставлено на потік. А якщо це поставлено на потік, пробачте за технологію, то можна потопити весь Чорноморський флот, не маючи якихось ну, великих кораблів, тільки маючи таку легку флотілію. Чому я це кажу так впевнено? Тому що, ну, давайте просто замислимось. Чим відрізняється цей дрон від, наприклад, торпеди? Та нічим. Це як середня потужності торпеди. Торпедами можна потопити флот? Можна. У нас не торпеди, у нас дрони, які не менш потужні, ніж торпеди. Їх, ну, якщо їх буде велика кількість, і вони плавають, ми ж бачимо, ходять по морському, правильніше казати, на дуже велику відстань, то, звісно, ми можемо достати і в Новоросійську, і в Адлері, і в Туапсе, і в Сочі, і в Керчі, і в Севастополі. Ми крізь можемо достати їхні кораблі. Тобто, правильно сказав президент Зеленський про це, що Чорноморський флот при великому нашому бажанні, і якщо ми будемо здатні виробити велику кількість таких дронів, може бути не просто там пошкоджений, він може просто бути весь потоплений. От це головне, от це ми маємо розуміти. Да, нам це буде не одразу, ніяк пальцями щелкнути, але така можливість у нас виникає. Тому весь Чорноморський флот, де б він не знаходився, він, пробачте, він в небезпеці. Про ПВК «Вагнер» моє наступне запитання, які зараз частина їх перебувають у Білорусі, займаються там дестабілізацією ситуації у сусідніх державах та провокаціями. Росіяни не мають успіху на фронті і таким самим чином вони хочуть шантажувати НАТО, переключати увагу. На вашу думку, як взагалі, чим може закінчитися ця вся історія Пригожина та ПВК «Вагнер» і яка в цьому всьому театрі відведена роль Білорусі? Білорусь, ну, якщо сказати простіше, Білорусь – це полігон, на якому тренуються військовослужбовці Російської Федерації. І Білорусь – це полігон, з якого керівництво Російської Федерації, ну, там один керівник Путін, будуть намагатися руками, ногами, там, чи, не знаю, чим, вагнерівців чи інших якихось диверсійних підрозділів робити якусь дестабілізацію, нападаючи чи імітуючи напад на країни Польща або Литву, або вони можуть напасти на ці країни, не просунувшись далеко, зробити прикордонні провокації, або от зробити імітацію, переодягнутися в форму, наприклад, поляків, і зробити вигляд, що вони атакували Білорусь, щоб в Білорусі були якісь приводи атакувати у відповідь. Ну, це точно як робили німці з, ну, Польщі, сумний досвід. Німці також робили з Польщі, вони перед 1 вересня 1939 року вони атакували самі свою радіаційну станцію, передягнувшись в польську форму, і потім звинуватили поляків, і тоді праведний гнів тодішнього керівництва Німеччини, і почалася атака безпосередньо на Польщу. Вони можуть щось зробити те ж саме, тільки зараз це буде, я не хочу нічого казати про німців, це не німці були, а фашисти, це різні речі. Вони можуть щось зробити через фашистів-вагнерівців. Отаку провокацію цілком можливо. А вірити в те, що вони зможуть робити якісь наступальні дії, там
дійти до Варшави, ну там немає в них такої кількості сил та засобів. А по-друге, на території Польщі і Литви знаходяться, крім їхніх військ, війська НАТО. Ну, наприклад, в Польщі знаходиться перша піхотна дивізія Сполучених Штатів, Велика Червона Одиниця, яка сама самотужки, навіть без польського війська, може змішати з лайном всю цю вагнерівську кампанію разом з білоруською армією. На жаль, у війні на виснаження Росія має більше переваг, більше грошей, більше зброї, більше людського ресурсу, якого їй взагалі не шкода. Що може зробити Україна і партнери, щоб не допустити затягування війни на наступні роки? Ну, по-перше, треба робити гучний, ну, треба перемагати зараз на лінії фронту. І це дуже було б важливо деокупувати Крим. Для того, щоб в Росії почалась дестабілізаційні процеси в їхньому військово-політичному керівництві. Ну і, звісно, це має бути посилений тиск на всіх міжнародних інституцій, щоб ця війна їм стала вкрай невигідна, і щоб їм було простіше її закінчити, ніж продовжити. А з приводу невиснаження, що в них більше грошей і ресурсів, чим у кого, чим в нас більше, а чим у всього цивілізованого світу, 51 країна, яка нас підтримує, то, знаєте, бюджет Російської Федерації в 15 разів менше, ніж, ну, давайте так, бюджет всієї Російської Федерації втричі менше, ніж бюджет Пентагону. Про яке виснаження? Кого от і це головне, що в цій війні з нами світ, а Росія сама. Тому так. Дякую вам за цю розмову. Безпечного вам вечора. Олексій Гетьман, військовий експерт, був гостем «Головне за день» у цій частині.